У студії Каріна Борисевич та Світлана Магас. Вітаємо. Прикарпатські поліцейські розшукали водія, який втік із місця аварії у Косівському районі, залишивши двох пасажирів авто. У селі Город він вчора не впорався із керуванням та з'їхав із дороги. У дорожньо-транспортній пригоді один із пасажирів загинув від отриманих травм, інший знаходиться у реанімації. Про це сьогодні розповіла речниця на Нацполіції в області Христина Максимчак. Водій автомобіля покинув місце аварії і тим самим залишив без допомоги двох пасажирів. Особу водія правоохоронці встановили, це 33-річний мешканець того ж села Соколівка. Поліцейські також з'ясували, що всі учасники дорожньо-транспортної пригоди між собою знайомі. Крім того, на камерах відеоспостереження, які розміщені неподалік, видно, хто саме керував транспортним засобом. Близько півдоби водія втікача розшукували правоохоронці, а вже о 10-й годині ранку, 22 вересня, водій самостійно прийшов до відділку поліції. Чому втік з місця події та не надав допомогу іншим, не пояснює, відмовляється від показів і посилається на статтю 63 Конституції України. Поліцейські вже перевірили водія на стан сп'яніння, алкотестер Драгер показав результат позитивний, а саме 0,09 проміли. На Прикарпатті 7 шкіл перебувають на самоізоляції. Про це у студії Суспільного Карпати сказав заступник директора обласного департаменту освіти і науки Андрій Сташків. За його словами, усього із 1 вересня на карантин зачинили 10 прикарпатських шкіл. З тих 10 шкіл, які були закриті на самоізоляцію повністю, 3 відновили свою роботу, та діти знову повернулися сьогоднішнього дня до шкіл, а ще 7 продовжують перебувати на самоізоляції. Крім того, в нас є випадки, коли тільки якась одна дитина чи один вчитель має підтверджений ПЛР-тест з коронавірусом, і відповідно тоді класи цілі перебувають на самоізоляції. У нас в області зараз на даний момент з 1 вересня вже 130 класів перебувають на самоізоляції. І хочу сказати, що понад 30 учнів та 60 вчителів також з 1 вересня мали підтверджені тести ПЛР. А от для івано-франківських школярів скоротять зимові канікули. Про це Суспільному Карпати повідомив директор міського департаменту освіти і науки Ігор Максимчук. За його словами, причиною такого рішення були двотижневі канікули на початку цього навчального року. Ми розпочали навчальний 2020-2021 рік двотижневих канікул. Ці канікули будуть трішки зменшені у зимовий період. Тому що чинне законодавство чітко прописує, що канікулів повинно бути не менше, ніж 30 днів для учнів закладів загальної середньої освіти. Більше може бути, але тут питання виконання навчальних планів, програм. 3600 школярів пішли вчора до перших класів Івано-Франківську. За словами директора міського департаменту освіти і науки Ігоря Максимчука, це на 300 дітей більше, ніж минулого року. Загалом відтепер працюватимуть 146 освітніх закладів, яких навчатимуться 32 тисячі школярів. Як вплинув карантин на освітній процес, розповість Наталія Олексінко. Шестирічна Уляна Ляшенко навчатиметься у 5-му ліцеї. Про урочисту лінійку дівчинка говорить так – просто стояли. А от те, що до класу їх відвели учні 11-го класу, їй сподобалось. Нам показували якийсь мультик про Україну. Я знайшла подружку там, з якою я сиділа біля неї, з парою ходила. Бернард Фомічов сьогодні вперше відвідав 3-ю школу. Вже знає, що сидітиме за останньою або передостанньою партою. Про свою школу розповідає так. Ну, там внутрі палки, учительниця є. І все, там в школі є бібліотека. Анжеліка Ляшенко сьогодні відвела донечку у 1-й клас. Каже, під час карантину було складно. Вони з чоловіком працюють, а бабуся живе в іншому місті. Тож часто брали дівчинку на роботу. Віддавати дитину до школи не боїться. Треба навчатися, треба відкривати школу, треба жити далі. Бо з цим жити, це просто, я думаю, що потрібно пережити. Ну, це не вихід сидіти вдома. За навчання офлайн і батько першокласника Олександр Фомічов. Чоловік впевнений, що дітям потрібне живе спілкування з вчителями та однолітками. Ділиться своїми враженнями від першого шкільного дня. Лінійки як такової не було. Ми привели зранку, а потім забрали, дали. Так, ну, встигли і поспілкуватися з вчителькою, трошки отримати зворотний зв'язок і так само зробити спільне фото.
У ліцеї номер 5 цьогоріч навчатимуться 96 першокласників. Це три паралелі. Загалом тут понад 1000 дітей. Директор Ярослав Олексин розповідає, що в закладі відкрили 6 додаткових входів. Закупили антисептики, щитки для вчителів та термометри для скринінгу. З їдальні забрали частину столів, а буфет перенесли у просторіше приміщення. Серйозних змін у розклад не внесли, оскільки діти навчаються лише в одну зміну. Єдине, що ми зменшили, скільки нам це давало можливість переходу учнів з кабінетів навчальних в кабінет. Для цього ми, скажімо, зробили розклад так, щоб максимально можливо учні сиділи в одному класному приміщенні. Це ми зробили. Перерви не скорочували, не збільшували. Нам поки що той режим, який у нас відпрацьований був за попередні роки, дає можливість нормально організовувати і харчування. Ось і дітям, скажімо, десь прийти з навчального кабінету інше, якщо є потреба відповідно до розкладу уроку. За словами директора міського департаменту освіти та науки Ігоря Максимчука, навчання у школах розпочалось відповідно до законів України про освіту. Скорочення уроків або збільшення перерви – лише рекомендації для директорів. Це вже вирішує кожен освітній заклад самостійно, відповідно до рішення педагогічної ради. Він формує розклад уроків, він формує порядок дня, як він буде працювати в тому чи іншому випадку. В принципі, це на дозвіл закладу освіти, департамент освіти надав відповідні рекомендації, може зробити. Тобто уроки можуть бути і по 35 хвилин, і по 30 хвилин, і по 40 хвилин. Головне, щоб освітній заклад справлявся з державними стандартами освіти, з виконанням навчальних планів і програм. За словами Ігоря Максимчука, усі заклади освіти забезпечені антисептиками та засобами індивідуального захисту. В разі, якщо в класі виявлять ковід, його учні йдуть на карантин, а школа працює у звичному режимі. Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 60 мільйонів на завершення будівництва моста у Пасічні у Франківську минулого тижня спрямувала Верховна Рада України. Кореспонденти Суспільного сьогодні вирішили з'ясувати, чи розпочали роботи на будівництві переправи через річку Бистриця-Солотвинська. Про результати розповість Галина Марійчин. Олегу Ловашкін за кермом автомобіля близько 5 років. Півроку тому проживав у мікрорайоні Пасічна. Розповідає, щоб дібратися звідти до центру Івано-Франківська, доводилося простояти в кілометрових корках. Це було просто якимось випробуванням, тому що 40 хвилин – це в найкращому розкладі, в найгіршому це могло бути година, більше. А мій рекорд з центру на Пасічну я доїжджав за 2,5 або 2,15 було десь приблизно стільки часу, тому що якщо там трапляється хоч одне ДТП, тобто рух повністю паралізований. Також міст він дуже перевантажений, тому що всі з'їжджаються з об'їзної, всі з'їжджаються з центру. Тобто дві полоси, мається на увазі 4 полоси для цілого району, це, мені здається, дуже мало. Каже, якщо би був ще один міст, то це б розвантажило частину існуючого. У четвер, 17 вересня, в онлайн-зверненні міський голова Руслан Марцінків повідомив, що Верховна Рада спрямувала 60 мільйонів на будівництво моста. Для нас це є дуже важливо, але це є великий виклик, тому що за цей короткий час, до кінця грудня, треба виконати роботи на цю суму 60 мільйонів гривень. Але дякую, що цей такий важливий крок, незважаючи на політику і інші проблеми, був здійснений нашою Верховною Радою. Ми навідалися на місце будівництва, проте ніяких робіт там сьогодні не проводилося. Начальниця відділу патронатної служби Вікторія Дротянко пообіцяла, що міський голова протягом дня прокоментує нам ситуацію щодо моста. Однак до цього часу коментаря ми так і не отримали. Нагадаю, у червні будівництво моста в мікрорайоні Пасічна, що в Івано-Франківську, відновили після майже року простою. Роботи тривали до кінця червня. Тендер на будівництво нового моста у 2017 році виграло товариство з обмеженою відповідальністю містобудівельний загін номер 112. Початкова вартість робіт становила 120 мільйонів гривень. Згодом було укладено угоду з підрядником на додаткові роботи ще на 58 мільйонів гривень. Галина Марійчин, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У справі Ельдара Астанова, якого звинувачують у вбивстві болгарської студентки, сьогодні переглядали відеодиски речових доказів у Богородчанському районному суді. Про це Суспільному Карпати телефоном розповіла консультантка суду Тетяна Тимішак. За її словами, сьогодні свідки не прийшли. Наступне засідання перенесли на 5 жовтня.
Нагадаю, студентка із Болгарії Дішлі Еля Зія зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Її тіло, запаковане у валізу, знайшли через 12 днів у ставку села Світанок Рогатинського району. Тоді за підозрою умисного вбивства правоохоронці затримали студента з Туркменістану, співмешканця та одногрупника загиблої Ельдара Астанова. 14 червня 2017 року Івано-Франківський міський суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Через рік і 8 місяців судового розслідування Астанова випустили із СІЗО. Таке рішення ухвалив обласний апеляційний суд 24 липня. 5 вересня колегія суддів, яка розглядала справу в Івано-Франківському міському суді, заявила про самовідвід. Тепер справу Ельдара Астанова розглядають у Богородчанському районному суді. Івано-Франківський футбольний клуб «Прикарпаття» програв рівненській команді «Верес» із рахунком 3-0 у межах фіналу Кубка України. Гру провели вчора у селищі Млинів. Також за 6 хвилин до кінця матчу один із гравців нашої команди отримав 2 жовті картки. Головний тренер «Прикарпаття» Руслан Мостовий так прокоментував поразку у вчорашньому поєдинку. Та, можливо, ми не готові зараз грати всю ігру 90 хвилин, але так відбуваються ігри. Чомусь ми в попередніх іграх отримували шанс зіграти перший тайм на всі 100%, а сьогодні ми фактично перший тайм провели. Ну, звичайно, є помилки, ми будемо розбиратись. Ми програли перший тайм. Я вітаю Верес з перемогою. Сказати заслужено, ну, напевно, так, напевно, вони виграли заслужено. Я думаю, швидше за все почав нервувати арбітр. Я там була провокація свого роду і вже до кінця, тобто, ну, я знаю прекрасно, що такі моменти не красять, і ми знову вже будемо розбиратися, тому що ми цього не дозволимо нашим гравцям це робити. Але нехай це буде на чиїй совісті. Ну і це була остання інформація. У студії працювали Каріна Борисевич та Світлана Магас. Побачимося вже о 19:00. Бережіть себе.